На сцені районного будинку культури нагородили лауреатів районного конкурсу «Молода людина року». Сам конкурс був започаткований районною державною адміністрацією і вже протягом багатьох років покликаний відзначати цілеспрямованих, амбітних і активних представників молоді Зміївщини. Церемонія нагородження проходила у різних номінаціях. Влада Ситник серед лауреатів активної молоді. Наразі вона є студенткою Харківського педагогічного університету, але без її участі не обходилося жодне районне свято. Влада, ти багато разів виступала на церемонії вручення ось конкурсу «Молода людина року». Скажи, будь ласка, чи мріяла колись стати і лауреатом, і отримати цю статуетку? Насправді такої конкретної мрії не було, але мені дуже приємно, що мене так оцінили на високому такому рівні, адже це значна така для мене нагорода та значне для мене досягнення. Взагалі, ми, молодь України, повинні розвиватися, досягати нових вершин, адже саме від нас залежить потенціал і майбутнє нашої держави. Бажаю всім досягати вершин, не втрачати свої цілі і мети у житті на благо нашої країни, на благо нашого народу, щоб був мир і щоб нами, молодими людьми, пишався весь світ, наша країна, наше місто, село, школа, університет і так далі. Серед нагороджених – спортсмени, педагоги, медики, працівники правоохоронних органів і цивільного захисту, молоді держслужбовці і люди, які працюють у галузі сільського господарства. Олексій Мацьків отримав відзнаку за інноваційний підхід до своєї справи. Я працюю в агрофірмі імені Гагаріна в селі Шевудьківка, а от вручення, взагалі номінація була несподіванкою, тому що мені сказали, що я взагалі номінований тільки буквально за декілька днів тому. Здивування перфічево, тому що я отримав. Ну і також деяку гордість за себе, що я є все-таки достойний. Для викладача класу гітара Зміївської дитячої музичної школи Олександра Литвина новина про те, що він потрапив до числа нагороджених, була несподіванкою. Але говорить, що для нього велика честь бути серед тих, чию працю помітили і оцінили на високому рівні. Для мене було неожиданістю отримати це нагородження, так як працюю, як звичайно, тобто все, ні на що не претендую. Ну, директор школы написал характеристику на меня, и меня выдвинули на это награждение. Стремиться нужно не к награждению, а просто работать и стараться работать, и потом награждение само найдет вас. Для того, щоб носити почесне звання «Людина року», однієї молодості буде замало. Його отримують ті представники молодого покоління, які зуміли проявити себе у різних сферах життя. Всебічно розвивався, так, почав танцями, потім театром. Зараз проводжу всі заходи у Слобожанському селищному палаці культури. Також ще працюю аніматором. При нашому театрі є аніматори, які займаються. Так, їздимо по школам при новорічних святах. Незмінна ведуча конкурсу Маріам Сатуєва декілька років тому також була серед найкращих молодих людей року. Говорить, що нагорода і певне визнання стимулюють до нових звершень. Коли та чи інша людина отримує нагороду, вона все ж таки цю нагороду сприймає як подальший поштовх до своїх майбутніх якихось здійснень, майбутніх звершень своїх. Тобто це ще одна сходинка на шляху до чогось набагато більшого. Ми вітаємо усіх переможців цьогорічного конкурсу. Не зупиняйтеся, крокуйте вперед, будьте прикладом для оточуючих і залишайтеся кращими у своїй сфері.